Про фактичний запуск нової онлайн-платформи з реєстру ветеранів «Є-ветеран» і про гроші на реабілітацію учасників бойових дій на сході країни. Про це говорила, перебуваючи у Сумах, міністр у справах ветеранів і тимчасово окупованих територій Оксана Коляда. Сказала, онлайн-платформа, яку анонсували рік тому, має запрацювати з нового року. На фізичне та психологічне відновлення тих, хто був на російсько-українській війні, мають витратити 246 мільйонів гривень. І, звісно, туди буде тривати робота над онлайн-платформою. Цей проєкт реалізовує для нас компанія IREX. Вона з 90-х років працює в Україні. Вона виграла цей грант від уряду Сполучених Штатів. Грант достатньо великий – 5 мільйонів доларів. На зустрічі з міністром прийшли представники ветеранських організацій 18 областей. Ті питання, які ми починали на початку цього року, це і житло, і вшанування, меморіальна робота, скажімо так, деякі питання стосовно там лікування, реабілітації ветеранів. Ну, скажімо, ми досить велику частину, скажімо, там 70% від того, що було заплановано, зробили. Також Оксана Коляда відвідала Сумський центр учасників бойових дій та вшанувала пам'ять полеглих, зустрілася з родичами загиблих. Міністерство у справах ветеранів тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб створене 28 листопада 2018 року. У ньому працює 225 людей. Ми попросили керівника спілки ветеранів АТО у Сумській області Володимира Лаврика оцінити роботу міністерства. Ну, ефективність поки що треба не спішити, поки тут міністерство саме формується. На нього поки що покладаються, скажімо, деякі функції. Треба не тільки, скажімо, на це міністерство покладати там охорону здоров'я, соціальні там пільги, там якісь там реабілітацію, але одне з таких важливих питань – це трудоустройство наших учасників АТО.